Шановні буковинці, дорогі застанівчани, ми сьогодні знаходимося на території гарного села нашого Хрещатик. Ціль нашого його сьогоднішнього візиту. Я хотів би, щоб ми показали, що зроблено за останніх 5 років у цьому селі. А саме основна проблема, яка тут була, це була проблема водопроводу. Ви знаєте, що це одне село в нашому районі, де немає криниць, і ми вимушені були думати, як разом зробити водопровід у цьому селі. І я особливо звертаюся до ґардів міста Заставна, селище Костежівка, Прилипче, щоб ви подивилися, як люди на Хрещатику зробили водопровід. Зараз ми поспілкуємося з головою комітету, по питаннях він вам розкаже, як зроблено. Ну, зараз послухаємо, почуємо. Будь ласка. Доброго дня. Романет Іван Тарасович. Голова комітету по водопостачанні села Хрещатик. 2 роки тому у нас поставили новий водогін, поміняли всі труби по селі, по вулицях, поклали 2 опорні башні і оновили водокачку. І зараз в даний момент проблем в селі з водопостачанням немає. Хотів взяти пару років назад, були проблеми, хоча було набагато менше води брали люди, були великі потірі води, тому що були діряві труби. І це. Тепер поставили нові водонапорні башні, старі водонапорні башні. Ми утилізували, здали у металово. І за вирушені кошти з цих башень ми маємо віддати на будинок культури наш, на те, щоб приобрели апаратуру. Чекають свого часу. А яка собі вартість? Тобто вода до кожного будинку. У селі нема такого будинку, де нас нема води централізованої, так? Ну, буквально нема. Може там якоїсь старенької бабки, що не проживає. Що її просто не хоче. Так... Не було потреби. Не було потреби просто. У нас стояли колонки раніше по вулицях, але зараз їх зняли, тому що там були великі ці. Ну, ось дивіться, проведення, підведення води до, і так далі, це ж великі затрати. Звідки ви знайшли, скільки коштів, скільки це взагалі десь орієнтовно коштувало? Ну, приблизно. Нам з обласного бюджету були виділені кошти. І на башні нам дав, то я не помиляюся, Бурбак. 2 башні, що закупили. Ну, от на сьогодні, в скількох дворів підведено водопостачання? Водопостачання підвезено до 300 дворів у нас запитаних, чи живуть там, чи не живуть, але вода доставлена під кожний двір. Зараз собівартість води виходить десь 2,50, але ми не беремо закуп, це куп води, ми закуп не беремо, а беремо з кожної людини по 15 гривень. Тому що ми не маємо права продавати воду. Ми лише беремо за те, за що обслуговують. Ми платимо слюсарю, який обслуговує цей водогін, і за електроенергію. Ну, але як, наскільки мені відомо, також вже були встановлені лічильники у кожному дворі. Так. Да. І це, я так розумію, за кошти... Так, встановлені лічильники на кожну вулицю, встановлені лічильники у кожному дворі. Но ми ще цей процес не запустили. Не доробили ще трохи, але з часом буде вже ОТГ, я думаю, буде якась комунальна служба, що це треба людей, це треба одна людина, один слюсар, це не можна обійти всі лічильники, вести учети і так далі, і так далі. Шановні виборці, сьогодні йдуть вибори, всі обіцяють, всі розказують, що вам багато чого зроблять, допоможуть. А я хотів би вам показати, розказати, що зроблено в тому самому селі Хрещатик. Ми зараз знаходимося на горбі, де покладено 2 башні завдяки коштам, які на той період Максим Юрійович Бурбак виділив свого фонду для Хрещатицької сільської ради. Сільська рада вам зараз, Марія Степанівна, розкаже, бо зроблено дуже багато. Але, щоб ви розуміли, у селі Хрещатик проведена вода. Сьогодні не згадують основних тих людей, які були до того причетні.
Я хотів би подякувати на той період першому заступнику Вадиму Івановичу Кулішу, який за допомогою депутата Верховної Ради Онуфрика Богдана Семеновича дав можливість мені, голові районної ради, зустрітися з віце-прем'єром на той час Зубковим Геннадієм. За допомогою нього я приїхав, розказав, що у нас є така проблема, село Хрещатик, де у нас немає води, що ми вимушені людям допомогти, зробити, бо у нас що не літо, завжди були проблеми, водопровід був старенький, не в кожній хаті була вода. Тому я дякую і хочу сказати, що завдяки їм сьогодні, нашим депутатам на той період Верховної Ради, ми домоглися, щоб з обласного бюджету губернаторові на той час виділено було до 2 мільйонів гривень. І я сьогодні радий, що сьогодні ми маємо можливість бути в селі Хрещатик і чути слова вдячності від людей. В цьому селі зроблено багато чого. Це заслуга голови селищної сільської ради, тому що якби вона в свій час не писала проекти, не стукала всі кабінети і депутати сільської ради, разом ми сила, разом можемо щось зробити. Тому всі, що йдуть зараз на вибори, які обіцяють, що зроблять, тому що я бачу, я сам з Костежівки, вже дороги роблять, вже ще щось роблять. Я хотів би, ви трошки призупинилися, шановні. Обіцяти можна багато, а зробити, я спрошу, дуже тяжко. От коли прийде певний період, станете депутатом, тоді ми вас питаємо, що ви зробили. Фірма, яка проводила воду, ми зекономили кошти, і на зекономлені кошти біля 800 тонн завезли щебеню і поправили всі вулиці. Що я хотів би, щоб там, де роблять, будемо казати, ведуть сьогодні води, каналізації, щоб так само поступало. Тепер хочу, щоб ви звернули і подивилися, що в нас, ми знаходимося на місці, де є монастир. І ми дуже бажаємо, в планах мрії Степанів, у мене, ми хочемо сюди провести, щоб була зроблена до нашого монастиря дорога, щоб були покладені лінії освітлюючі, щоб люди могли завжди приїхати, бо у нас Хрещатицький монастир, подивитися, помолитися Богу. Ми хочемо на базі нашого Дністра розвивати туризм, як, будемо казати, сплави організовувати, так і релігійний туризм. Тут треба будувати готелі, бо ви знаєте, щоб таку красу, щоб не використати, ви зараз, ми вам зазнімемо і покажемо. Тому я думаю, що наші, то, що ми зробили за 5 років, дай Бог, влада, яка є сьогодні, щоб могла так само зробити, продовжити. І то, що не дороблено, щоб було дороблено.